Привіт, любі друзі, з вами Енкантадор, і сьогодні я представлю до вашої уваги запис бою у Steel Division Normandia 44, одну з найкращих, на мій погляд, стратегічних ігор всіх часів про той період. Саме перша Steel Division, не друга, а перша – це моя любов. І чудовий режим Offensive, де ми починаємо з невеличкої частини мапи і маємо захопити ключову точку, якийсь час її втримати. Граємо ми у двох, на жаль, максимум у двох можна грати цей режим. Два бійця спільноти Third, я і Клаузура будемо чавити цей бій, вичавлювати ворога з цього невеличкого містечка. От, на спільноту 3IRD, спільнота Third, ігрова україномовна спільнота. Посилання ви можете знайти у описі до цього відео. І, власне, долучайтесь, ми граємо у стратегічні, у шутери, виживалки, Warhammer, Foxhole, Hell Let Loose, багато-багато різних ігор. Більше 2500 у нас учасників, і можна знайти компанію на будь-яку гру і пограти з українцями українською. Власне, давайте прискоримо трішки тут розстановочку сил. У мене така досить танкова колода. Так, алло, де? Де ми? Розставляємось, не розставляємось? А, я ж не почав. О, все нормально. Тільки не нейтрал, а поставимо від мого лиця. Бум, все. Ми не знаємо де, ми не знаємо хто. Будемо зараз розставлятися і атакувати. Клаузура обрав правий фланг, я обрав лівий фланг. Одразу беру такі от чудові машинки, які будуть робити пів-пів-пів, нести таку от німецьку демократію в маси. Трішки проти повітряної оборони. Один танковий кулачочок, другий танковий кулачочок. Панцири четверті. Тут трішки ще артилерії. Давайте трішки повільніше зробимо, щоб все спокійно роздивитись. Значить, прикриття від авіації. Міномети мобільні. Отакі от чудові машинки, давайте покажу їх стату. 80 мм на 1200 метрів б'ють. Красунчики. Це по лівому флангу, підтримка артилерії, розвідка і танковий кулачок. Танковий кулачок при підтримці отакого от машинки чудової 75-мм. Те ж саме на правому фланзі, ну як по центру мапи. А на правому фланзі, що ми бачимо, теж формується з пазіків четвертих, формується танковий кулачок. Тут такий чудовий мобільваген є, який буде прикривати від ворожої авіації. Власне, поїхали. Трішки виставлення, аналіз мапи, хто по якому напрямку буде атакувати, де при кого прикривати. Власне, поїхали. Бум, стоп. Зменшимо швидкість і подивимось, як це. Лівий кулачок вилазить на лівому фланзі, і розвідка йде дивитись, що ж там у нас попереду. Одразу летить бомбер назустріч Клаузурі, відганяють оці чудові мобільвагіни, відганяють бомбер, не встигає він бобиться, це чудово. Тут ми бачимо, що? Бачимо кулеметники, Сторч, розвідувальний літачок Клаузури, детектить гармату, детектить кулемети. Розумію, ага, там гармати, і тут гармати, а тут атешники. Ну, атешників ми розбомбимо здалеку, у них шансів не було взагалі. А тут до нас прилетів бомбер, який ще й Сторч відганяє. Де моя протиповітряна оборона? Починає працювати. Бум-бум-бум-бум-бум-бум, ще й вилетів по нього винищувач. Давайте подивимось на цей повітряний бій. Встигне? Встигне наздогнати? Встиг. І падає цей бомбер вниз. Бум. Але тут у нього у самого є якась протиповітряна оборона, тож відганяють наш винищувач. Тут. Що ми бачимо на лівому фланзі? Бачимо, що тут досить неприємні такі 57-мм гарматки стоять у цих кущах. Тож вилазити на них танками це буде дуже ризиковано. Бачимо,
що вони тут прикривають, в принципі, цей от напрямок досить неприємно. Аналогічно, не треба поспішати вилазити оцими танками за оці от, кущі, тому що може прилетіти. Розвідка займає оцю от невеличку фермочку. Давайте на неї глянемо. З помідорчиками. І буде спостерігати. Ще раз пробував бомбер долетіти до танків. Не поспішає клаузор, акуратненько, потрошку просувається, так і треба. Так, давайте сховаємо стату, давайте сховаємо оце. Ой, не це. А що, не можна? А тільки весь можна сховати хут. Ну, це відрізняється, ну, хай буде, не сильно заважає. Просувається розвідка, щоб підсвітити ці гарматки, висувається артилерія, готується працювати по тих гарматках. Якийсь джипчик Ford GPA. Давайте на нього глянемо. І зник з видимості. З'являється, зникає. От мені дуже подобаються мапи у цьому самому першому Steel Division. Їх дуже-дуже сильно не вистачає у другому. Висуваються у нас міномети, для них є там чудові цілі, готуються танки. От ми сховались за оцим от квадратиком кущів. Чекаємо, поки висунуться міномети, поки вийде розвідка і покаже, де там у нас і що. Розвідка чомусь застряла тут. Але то таке. Аналогічно чекаємо тут. Час є, поспішати не треба. Тут зустріли протитанкову, протиповітряну оборону. Вже чимось накидали, я не помітив чим, але накидали, мабуть, танки. Давайте трішки віддалимось, і де буде цікаво, то подивимось. О! Отут у нас нарешті підсвітили розвідка, і я зрозумів, що трішки висунувся задалеко я цими мінометами, відкотився назад, заховався за дальність цієї гармати, і зараз туди полетить. Давайте подивимось, як німецька демократія полетить. Бум-бум-бум. Давайте подивимось на прильоти. Все. Pinned down, falling bank. Злякались, відтягуються. А тут, подивіться, які чудові. Бум-бум-бум-бум-бум. І виносимо ми цю артилерію. Це прекрасні машинки, вони 80-мм ракетками пуляють. Детектимо ще одну гарматку. Міномети відігнали ці дві, але от оця нам буде заважати. І оця нам буде заважати. Якщо я зараз висунусь, о, вчасно зупинився, відкочуюсь. От всі ці гарматки треба відкинути. А тут вже йде британське підкріплення. І танк, і якась командна машинка і протиповітряна оборона. Дивіться, який танчик гарний. Кремвельок. Ще раз бомбер намагається. На цього разу, здається, він встиг. Так. Встиг відбомбитись. Трішки не встигла відпрацювати протиповітряна оборона. А тут міномети утюжать. Утюжать, відганяють ці гармати. Ми знаємо, що тут щось прийшло або приїхало, але гармати ми зараз відженемо. І нарешті зможемо висунутися цими танками. Ці танки теж чекають, поки... Ох, як гарно відпрацьовує ця ракетна. Бум-бум-бум-бум-бум. І відігнали оцих... оцей протиповітряний... бронемашинку протиповітряну. Тут у нас і розвідка прекрасно працює проти цих от гармат. Проти танкових. У них нема чим відганяти піхоту. Пішли міномети по цих... Знову тут парочка гармат стоїть. Прильоти мінометів. Ця котиться. О! Як він вдало висунувся під мою 20-мм пуху. Бум-бум-бум-бум. Тут ще кулеметик Окей. Кулеметик, походу, засапресив мою протиповітряну гарматку тут. Ну, нічого, буває. Зараз висунемося оцими пацанами і скажемо тому кулемету, наскільки він неправий. І нарешті висовується танковий кулак, вирушає вперед і жорстко виносить гармати. Після сапресу мінометами можна спокійно висовуватись. Оцей от товариш в полі, от, дивіться, може мені наробити ще проблем, бо він
Бачить він моє наближення танків. Прекрасно бачить, але починає пуляти, а по ньому прилітає. Все. Засупресили їх занадто багато для нього одного. Бачимо, що тут дві гармати стоять, але то вже то на Новий рік. Тут хтось у них заникався. Вже, мабуть, ні. Встиг? Не встиг відбомбитися. Прекрасно відпрацював оцей мобільваген, прихований за цими кущами. Створює екран перед просуванням. О, от знайшли цього пацана. Якісь командоси, останній командос, і він здався. Так, тут у нас проблеми. Тут у нас проблеми, оці гармати очухались і почали відганяти мої танки. Пошкодили трансмісію, пошкодили озброєння, цього ми змогли вибити. Але втратили останню, не останню, ще одну протиповітряну гарматку. Серйозно у нього протитанкова оборона тут. Тут дві гармати, тут дві гармати. Тут Бофорс стоїть. Давайте подивимось на нього. Сховався у кущиках. Не дає мені висунутись. Тож знову працюємо мінометами. І бачимо знищення. Тобто знищений, скоріш за все, одну гармату. Можливо, ще одну. І знову бомбер, цей Wildcat 5. Дуже хоче щось сказати клаузурі. Неприємне. Не встигає сказати, отримує пошкодження, влучання і падає. Бо оцей от пацан, оцей месер, з ним жарти погані. Так. Відігнали мінометами гармати, просуваємо з танками ще трішки далі, починаємо виходити до околиць міста на лінію атаки, щоб оці от кущі, оці от околиці обробити і рано чи пізно зайняти. Прекрасно, прекрасно. Дивіться, як чудово летить. Офігенна система. Виносить гарматку на стоті. Жорстоку. Райхеверер. Оці от пацани, це прям імба. Вони не тільки сапресять, а й дуже сильно дамажать, як виявилось. А давайте глянемо на їх. Ну от, у них 10 хає. Ну, не дуже сильно, але їх багато. Намагається цих GMC щось сказати, отримує плюху в мордяху і відкочується назад. Дивіться, прикольно, навіть травичка приминається там, де він їде. Клас. Здається, не встигли його знищити, але танковий кулак ліворуч, танковий кулак праворуч. І мінометики, мінометики відпрацьовують по гарматах. Давайте подивимось на ще один залп. Відпрацьовують по гарматах міномети. Відганяють ще одну гармату. Оцей неприємний пацан. Але ми його теж знищили. Маємо пошкоджений панцер. Ще один панцер. Здається, є, тут десь був один знищений. А може і ні. Що у нас на правому фланзі? Методичне просування. Дивіться, як чудово просунувся танками праворуч, але тут нема прикриття проти авіації. Добре, що він не сюди, а сюди йде. Знищує цей розвідник. Отримує нагоріхи від мобільвагенів, які з першої фази там сидять. Вилітає в невинищувач. Це вже мій, це вже не клаузури, але не встигає за ними. Що у нас тут? Знову очухалась одна з гармати, робить мені бобо. У мене потрошку закінчуються міни, я все ще відпрацьовую по цьому Бофорсу, але ця гарматка – це проблема. І є відчуття, що, да, перший панцерфор повністю знищений. Ох, як насипає оці от пацани. Все, вони пусті, у цього ще є 16, але... Це дало змогу просунутися правому танковому кулаку практично вже на вхід до міста. І пішло підкріплення. Пішло підкріплення. Їде у нас конвой з чудовими з боєприпасами, конвой з піхотою. Будемо готуватись до входу в місто. Танки свою справу зробили, зачистили під'їзди.
продовжується робота, продовжується дочистка оцих от, і от з цього напрямку вони дуже неприємно тут от прострілюють всі оці от під'їзди. Але тут, тут же танки працюють по будинках. Оцей кулемет, це дуже неприємна штука, він тут засів і буде мені робити проблеми. Танки його не бачать, танки отут от стоять. І от справа, зараз подивимось, що він мені буде робити. Готується для атаки, формується вже піхотна група. Тут у нас отримає від... О, тут же у нас приїхали серйозні пацани. Що це у нас? Шерман. Шерман мені робить бобо. Відкочує, відбиває оце, от, прекрасно тримає оцю от вулицю. От в цьому місці він тримає оцю от вулицю. І по ній не так-то просто залізти. І тут ми бачимо, кулемет відкриває вогонь по моїх сеплайках. Останні залпи на сапрес у цього пацана. Ну це перехрестя, приліта... Воу! Ви бачили? Пряме влучання. Пряме влучання і добили, добили оцей танчик. Що у нас справа? Потроху оцей закриває цей конвертик клаузура, заходить танковою групою тут от справа, щоб перекрити оцей от під'їзд. Але тут є от такий от пацан, який, скоріш за все, не робить зараз проблем. Якщо по ньому нічого не прилетить. Відганяє розвідника. Тут у нас все ще кулемети, і тут, бачите, ми втратили тут танки. Ми втратили танки. От стоять мої вибиті панцири. І відбив мене заколець. Відкочуюсь міномети назад. Підкочуюсь цим пазіком. Будемо перезаряджатись, будемо прикривати. А тут у мене трофейні шермани. Як прикольно виглядає шерман з німецьким символом. Тут перезаряджаємось, ремонтуємось. Останній панцир залишився тут. Нові панцири вже заходять сюди. Щоб зачистити там кулеметами. Не кулеметами, а ті кулемети ворога. Нові протиповітряні гарматки висуваються. Вони підтримують і піхоту чудово, і проти всяких літачків відпрацюють. Висунувся мій розвідник і був знищений. Але ми тут висунулись моєю протитанковою машинкою і робимо там бобо. Тут нарешті, при підтримці танків висувається піхота. Цей кулемет досить неприємно. Він, бачите, три зірочки, досить довго тримався і сапресив мені, навіть повбивав тут. Але проти такої міміції йому не встояти, і він відступає. Міномети працюють по артилерії тут, щоб дати можливість спокійно працювати танкам. Трішечки отримали на горіхи тут, засапресили артилерію танки клаузури. Не поспішає ломитись вперед, а обережно просувається, все правильно. Поки я тут заходжу вже в місто, клаузура тримає оці от підкріплення, відтягує на себе. Авіація, це вже по мені, а тут у мене є отакі пацани. О, ні, встигає відбомбитися. Бум, але то не так страшно. Трішки сапрес у цього панцера четвертого. Він йде на підмогу цій машинці і буду тут вдвох відпрацьовувати оцей от, оце тут прекрасно продивляється, бачите, оці поля на цьому фланзі містечка. О, ну тут же стільки протиповітряної оборони, що шансів у цих винищувачів просто нема, і їх відганяють. Заходить потроху піхота вже в місто. Але в місті бій, в місті це штука дуже складна. Хороша спроба. Так, тут щось прилетіло. Дуже неприємно, мені здається, артилерією. Міномети працюють. Перезаряджаються у мене оці от пацани. Зараз вони теж навалять туди кудись в центр міста. Ну і давайте подивимось, як буде проходити захоплення цього міста. Працюють танки здалеку, працюють кулеметами, гарматами, утюжать ці містечка. Тримається тут піхота, займає перші будівлі,
не поспішає рухатись вперед, оці міномети мені зараз будуть робити багато-багато бобо. Бачите, прилітає. Працюють мої міномети і ракети, але... Бачите прильоти? Бум! Ух! Утюжать місто моя артилерія, не тільки моя. Клаузура, здається, теж викликає артилерію. Оці от веспи. Так. А, ні. Веспи працюють по оцих мінометах. І це правильно. Вони досить неприємні, і їх треба позбавити. Бачите, прильоти все ще від них. І притискають мою піхоту. Не може вона зайти в місто нормально. Спроба добігти командосами без шансів. З усіх стволів по них відкривається. Не те, щоб сильно вбивають, але точно відганяють. Вже потроху підходимо до міста. Знищена нарешті ця гарматка, що тут давала прочухана танкам клаузури. Спроба викликати бомбер, але тут по ньому працює все, що тільки можна. Здрисне? Здрисне. Звалює бомбер. Є прикольно з його ракурсу. Бачимо, як працює моя танкова міць. Все ще жива. Оце от пак з самого першої фази він працює. Дивіться, який вже покоцяний, ветеран. Але все ще котиться, все ще працює. Проти будь-якої техніки, що вилізе от по цих от. Моя задача вийти так, щоб не давати йому підкріплення, підводити по цій дорозі. Він по можливості і по цій дорозі. Як бачимо, заходять вже мої панцир-гренадери в місто. Артилерія відпрацьовує по цих от будівлях, намагається сапресити навколо церкви, навколо кладовища. Намагається притискати, не давати висунути голови у цим, хто це в нас, командоси. Танки вже заїжджають в місто теж. Вже от в цьому садочку стоїть трофейний Шерман, тут панцер четвертий. Бачимо авіація. А оце вже ракетна неприємність від мого супротивника. Звідси прилітає. Але, лінія фронта посунута вже по оцій от вулиці цього міста. Тут якісь недобитки, і ми спокійно заходимо, вже тримаємо оці от будівлі біля церкви. Вже закінчуються боєприпаси, але все ще працює цей Шерман. Цей Шерман, як бачимо, він прекрасно, у нього є зенітний кулемет, так і він відганяє і авіацію теж. Отут танки клаузури йдуть дочищати оце от по атак Бекену, який я вказав, що звідти по мені продовжує летіти міномети, і це мене трішки підбільшує. Підкочуємо ближче вже танки, ми спокійно вже займаємо місто і зайняли центральну церкву разом з кладовищем. 2 хвилини протриматись. Шансів нема, тому що тут танки відрізають підкріплення, тут танки відрізають підкріплення. І піхота спокійно заходить. А от оцей от гімнюк, що давав мені, не давав мені, от, бойте, ні, не дає його відмітити, все, от. І от його добирають бомбери і танки клаузури. Вилітає якась авіація проти нього, але то вже деталі. Тут повно протиповітряної оборони. А тут ми чудово тримаємо. Бачите, намагаються піхотою обійти, фланганути, але тут досить відкрита місцевість. О, сховався за цим садочком від цих танків, але тут і міномети, і панцергренадери вже спокійно сидять, як у себе вдома. Танки катаються по центру міста. Все. Зайняли. Якесь підкріплення висувається, але то вже деталі. 43 секунди до кінця бою. Тут у нас вилазить М10А1 Destroyer і знищує мій пазік. Так, спроба відбитись, але дуже слабенька. Бачите, повністю тримаємо місто. Накопичили тут дофіга піхоти. Займаємо будівлі, і отут я підкочую цю от машинку, щоб прикривати клаузуру від авіації. М10 досить неприємна штука.
нарешті знищила мої оці два пацана тут, але отак виглядає поле бою наприкінці. Що ми бачимо? 21 хвилина на весь бій, 2275 кілів, 1440 втрат, набагато менше втрат Клаузури, набагато акуратніше він просувався, але чудово тримав той фланг і не давав ворога мені зайти справа і не давав підкріпленням зайти в місто. Ворог щось там настріляв, але мінімально. Давай. А, ну, власне, і все. Не подивився на розкладки, хто кого вбивав, і хто найбільше настріляв, але то нюанси. Тож, отакий от бій. Нагадаю, що у спільноті Third ми граємо і PvE, і PvP, і в Steel Division першу, другу, Варно, і в купу інших ігор, тож доєднуйтесь, посилання на Discord у дописі до цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на каналчик, якщо чого ще не зробили. І, власне, з вами був Encantador. Буду вдячний за будь-які відгуки і коментарі. До нових зустрічей!